На Донеччині реалізується програма «Ноутбук кожному вчителю». В рамках проєкту 244 навчальні заклади області отримують сучасні ноутбуки загальною вартістю понад 41 мільйон гривень. Слов'янські школи стали одним із перших, які отримали комп'ютерну техніку. Більше подробиць далі у сюжеті. Вчителі слов'янських шкіл отримали сучасні ноутбуки за проєктом «Ноутбук кожному вчителю». Це програма Міністерства цифрової трансформації та Міністерства освіти і науки України. Техніку придбали за рахунок коштів державної субвенції на умовах співфінансування з міського бюджету. Сьогодні ми вручаємо техніку для Слов'янської територіальної громади. Загалом вона отримає 98 ноутбуків. Програма розрахована таким чином, щоб кожен вчитель мав персональний комп'ютер. Саме це було критеріями основними програмами, і саме на підставі цього робилися розрахунки. Школи рівномірно отримують ці комп'ютери, але десь більше, десь менше. Це стосується того, що десь школи вже обладнані комп'ютерними класами і мають змогу десь потерпіти, да, а десь школи, яким дуже потрібна вже та кількість, яка зараз надходить. Але я так розумію, що це тільки початок, тому що йде реформа школ, але є інструмент, як її виконувати. 23 ноутбуки вручили вчителям Слов'янської ЗОШ номер 15. Цей заклад показує стабільно високі результати учнів на ЗНО. Завдяки сучасній техніці у школі з'явиться ще більше можливостей для навчання учнів, відзначають освітяни. Для вчителя це, як кажуть, сучасні інноваційні технології, а якщо ми їх використовуємо, то значить міцні знання наші учні отримають, а наші випускники будуть конкурентно спроможними і будуть, як кажуть, прославляти не тільки наше місто Слов'янськ, не тільки Донецьку область, а й взагалі Україну. Я вважаю, що у дистанційному навчанні і взагалі інформаційні комунікативні технології дуже важливим є етапом ось сьогодення, а у інклюзивному навчанні, в дистанційному навчанні це саме необхідно. Також 16 ноутбуків отримала Слов'янська ЗОШ номер 5. За проєктом ноутбук кожному вчителю Слов'янською міською територіальною громадою отримано 98 ноутбуків для вчителів 11 закладів освіти. Вже з Донецької області поставлено 929 ноутбуків. Очікуємо протягом тижня ще 1439 ноутбуків. І ще додатково триває закупівля на 79 ноутбуків. Тобто загальна кількість, це буде майже 2400 ноутбуків для 43 громад, для 244 закладів Донецької області. Усього до кінця року за рахунок коштів державної субвенції на умовах співфінансування територіальним громадам буде закуплено та доставлено 2387 ноутбуків на суму понад 41 мільйон гривень.